Прогноз погоди на суботу, 30 грудня. Схід сонця – 7 година 35 хвилин. Захід – 16 година 13 хвилин. Місяць у Близнюках – 13-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 19,8. В Миколаєві був зафіксований у 1956 році, а найвищий – плюс 13,2 – у 2000 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 30 грудня 2017 року в Миколаєві та області хмарно. Вночі йтиме дрібний дощ, який посилиться вранці, але до середини дня він повинен припинитися. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 78%. В Миколаєві нічна температура плюс 5 градусів, а в день плюс 9 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 3 до 6 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 8, плюс 10 градусів.